Іспанська берегова охорона біля Канарських островів врятувала мігрантів. Понад сотня людей з Африки вирушила до Європи на трьох човнах, але всі вони сіли на мілину. Наслідок цього люди кілька днів провели в морі, деякі з них померли. Детальніше про рятувальну операцію розкажемо в нашому наступному сюжеті. Понад 120 мігрантів за один день урятувала берегова охорона Іспанії. Нелегали пливли на трьох човнах з Африки до Канарських островів. Усі три сіли на мілину. Спочатку виявили човен, на якому було 23 людини, серед них 5 жінок та 4 дитини. Зі слів мігрантів, вони вирушили з міста Дахла до Західної Сахари. Спочатку на борту було 29 осіб, але 6 із них дорогою померли. Це 4 чоловіків та 2 жінки. Мігранти викинули їхні тіла в море. Вони кажуть, що пробули в морі 9 днів, і за цей час померло 6 людей. У рятувальній операції брали участь 2 вертольоти і 2 судна. Мігрантів доставили на острів Тенерифе. Невдовзі берегова охорона виявила ще 2 човни, що сіли на мілину. На них було 86 чоловіків та 12 жінок. Усіх доставили до порту на острові Гран-Канарія. Останніми роками мігранти з Африки, які пливуть до Європи, дедалі частіше обирають небезпечний шлях через Атлантику до Канарських островів. Це тому, що військово-морські сили ЄС добре патрулюють Середземне море і повертають нелегалів до Лівії. За даними МВС Іспанії, у січні на Канарські острови переправилися 566 мігрантів, а торік – понад 15 тисяч. За статистикою Морської рятувальної служби Іспанії, в Атлантичному океані тоне кожен 20-й мігрант. Тим часом минулого тижня лідери Євросоюзу домовилися посилити охорону кордонів, щоб зупинити потік нелегалів з Африки, Азії та Близького Сходу.